О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею. Слава! Ось щиро вітаю я, генерал-капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у 828-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який ми знімаємо 2 червня 2020 року. Наше відео починається із мелодії прекрасної, яка, ну, одна є з найкращих мелодій, що символізує страсний шлях України у минулому столітті, і мелодії, на музику якої написано слова про Голодомор, яка неймовірно зачіпає мою душу, душу людини, що я народжений 30 років рівно після страшного Голодомору 1933 року, 1 березня і 1 червня 2020 року, ми знаємо, перестало битися серце і відійшла душа до Бога, нашого великого класика української мови, музики, славного композитора Мирослава Скорика. Світла вічна пам'ять, царство небесне йому, і ми знаємо, передала Пресвята Божа Мати, що його має вернути молодим, жвавим, красивим віком до, на 25 років він буде виглядати. Вернеться він не з гробу, а з чудо сонце храму, гуліть пророцтво за 200 чудохрамів, який зійде, власне, на Львівщину, з якого воскресне славний провідник Львівщини Євген Коновалець, генерал УГВР Божого війська, який буде керувати Львівщиною. І дай Боже, щоб це було скоріше, а поки що ми долучаємо свої слова до щирого співчуття всіх тих, які сумують за нашим великим українцем, великим композитором, людиною великої світлої душі і патріотом, християнином Мирославом Скориком. І в тій ситуації, дорогі мої, вчора сталася інша сумна подія. Стався лжеземлетрус у Прикарпатті біля Ясної Гори, на якій є єдина в світі, ну, найбільш чудотворна копія Матінки Божої Карпатської, або її називають Гошівська, Ченхостовська, Холмська. У мене вдома, в передверях, у той бік, бік мого рідного села, у бік села Степана Бандери, вона висить, і, власне, ця ікона відрізняється від інших тим, що на праві щоці Матінки Божої є два шрами. Ці два шрами є за Дністер і за Дніпр, за правих людей. Ці два шрами є найбільше за річку Бистрицю Солотвинську і Лімницю, які відповідно так називалися тому, що слово лімітницих, так, лімниця, чому таке, ну, неймовірне слово, так, що воно означає, розумієте? Місцеві люди не знають, розумієте? Бистриця, це зрозуміло, бистра річка, так, вода. Солотвинська, тому що тече із міста Солотвино. Чому називається село Солотвино? Я казав, Соловина. І, власне, колись та річка називалася Із, яка тече попри моє рідне село і розділяє Франківськ і моє село та річка. Перше село на захід сонця від Франківська – це моє загвіздя, я розповідав. Так ось, власне, ця річка колись називалась Потік,
потік називали річки воду ту, по, яка є ведуча, змійте, біля якої сходились чоловіки на молитву, говорили між собою, передавали чоловікам іншим, жінкам, тому що чоловіки, перепрошую, жінок, значить, ну, вважали, що чоловіку, тобто чоловіки мали вести людей. І, ну, звичайно, вожді, провідники завжди були чоловіки, так? І хоч у нас нечиста сила робила все, щоб власне чоловіки ставали дурними, ну і підсовувала нам всяких жінок, в тому числі тварюлю, значить, яку деякі люди нерозумні мали і вищали, і кричали, що то вона спасительниця України, про яку баба Ванга говорила, там інші пророки, ну інші дебільні заяви давали щодо Гадю Тус Равченко і щодо інших. Але, значить, власне, чому ці два потоки? Ось, із Заїзя моє село, і село, і потік Лімниця, який колись називався Сокіл, бо він тече згорі Сокіл в Рожнятівському районі, подивіться, і впадає у Дністер потік там, де є село Сокіл, власне, біля села Залуква, де був народжений єдиний в світі стигматик, через тіло якого говорили святі, це були українці, в тому числі Тарас Шевченко говорив найбільше, щоб люди вірили, що Тарас Шевченко має воскреснути саме до нас, що це його найбільш улюблений край і Богом, тому що його мама рідна була з Долинського району. І там є село, так воно і називається Шевченкове, біля містечка Вигода. І саме там, от з космічного супутника, було зроблено вже землетрус учора. Був удар невидимий у землю, земля здригнулася. Значить, і люди це відчули, і сейсмологи зафіксували землетрус. Там одні кажуть 3, одні 3,5, ми написали до 4 балів. Перевірили силу удару, розумієте? Спочатку легкий удар, побачили, ага, будинки все нормально встояли. Потім дадуть більший землетрус і побачать, що вже є руйнування. Потім ще більший. Змієте, і будуть всякі дурисвіти учені, так звані, лисі, чи там якийсь кучерявий, і говорять, що гори Карпати, молоді гори, тому там землетруси і все таке інше. Сьогодні вийшов фільм мій про статтю, яка є на Фейсбуці, на моїй сторінці Бориса Лавлюка, де, ну, 2 фотографії можна в тій статті вмістити. Була вміщена одна фотографія Страсного Хреста України, щоб до нього люди йшли. Побільше, бо 25 років Мати Божа кличе йти до нього, до нього прийшло із Калузького району і Долинського разом взятих менше 10 чоловік. З інших районів разом взятих менше 100 чоловік, змієте? Значить, люди їздять за сотні кілометрів до нас, приїжджають, вірять пророцтву УПА. Місцеві люди в Франківську живуть і собі якають, і вус не дують, що то заклик Матінки Божої. Вони думають, що то видумки Голодюка, 25 років, ніби якоїсь дурниці говорю я. Так ось, якщо ви хочете, щоб були менші повені на Львівщині, щоб не було землетрусів, щоб була скоріше завершена війна, то прийдіть, припадіть в молитві у бік сонця до цього Христа, притуліть веручки щодо ікони, запаліть свічі від кожного міста і села, що наказала Божа Мати Пресвята, і нагадаю вам я, що саме там має бути прославлена ікона на чудо храмі, що зійде там, з якого воскресне 1000 святих, серед них Іван Франко, Роман Шухевич, Джохар Дудаєв, Ігор Талько, Володимир Висоцький, власне, і Миколай Чернецький, славний єпископ, який прославлений великими чудесами. Люди думали, що це тільки за його молитвами. За молитвами всіх святих, що спочивали на Личаківському цвинтарі, а найбільший з тих святих є Іван Франко. Хоч для людей це якась сенсаційна новина, як таке може бути, та він такий-сякий, там деякі кажуть, сповідь перед смертю не захотів зробити і все таке інше дурне проти нашого великого святого каменяра
говорять. Але Божа Мати знає, що у світі, і мені передає, і Ісус це підтверджає, воскреснуть 33 генерали Божі, не зробив сонця неба храмів. Так з тих 33 генералів буде 22 українці. З них найголовніші два – це Тарас Шевченко і Іван Франко. Тарас Шевченко для українців найголовніший, Іван Франко для всіх людей інших націй, бо він буде єднати, така буде як Організація Об'єднаних Націй, він буде керувати тими людьми, які будуть боротись проти антихриста Путіна. Ми що, мають з'явити лже Христа на свято Трійці, дорогі українці, віска ця дуже є серйозна, з космосу це буде з'ява, або в ніч на 6 число, тобто 6 день тижня, 6 день місяця і 6 місяць року, так? Тобто 666, хто має мудрість, той зрозуміє. Або це буде на 7 число, тому що, щоб задурити християн, що нібито Бог прийшов саме на неділю. Можливо, це буде тривати 6 і 7 числа, таке лазерне шоу, яке будуть бачити спочатку люди, як ви знаєте, от Новий рік зустрічають, спочатку бачать так, азіати там починають зустрічати, салюти пускати і так далі. Потім це доходить там до Москви, потім до Києва, до європейських країн і вже потім до Америки, так? І це триває ніби 24 години. Отак може таке шоу тривати, його будуть показувати почергово супутники, які вже виведені і стоять над великими містами України і країн Євросоюзу, і в Росії вони стоять, і в Азії, і, власне, люди будуть бачити, що нібито йде Бог, розумієте? І Бог вертається, обходить нібито землю і говорить, що його найбільш улюблена земля – це колишня територія Русі, України, і що столиця його має бути у Києві, і що найбільш славні у нього люди – це істинно православні, значить, московити, і їхній, власне, добрий пастир, і цар, і спаситель має бути від нього нібито Путін, і який має стати керівником всього світу, і навколо якого мають об'єднатися ті, які найбільш нібито Божі люди. Ну і в цей час завивання буде всяких лже-християн, лже-мусульман, що це правда, всяких авторитетів, спортсменів, як оце було з коронавірусом, ви знаєте, що почали звертатися оці телезірки, ой, треба вдягати маски, ось ми одні вдома, ось як нам добре. Люди під домашній арест самі себе віддали, люди маски повдягали і себе троїли тими масками, тому що маску не можна носити більше ніж півгодини, доказують медики. Фільми, де було про це слова, і що коронавірусу немає відстані, він не може передаватись на якусь відстань там 10 сантиметрів, 20 людини. Це все видумки, все це брехня. Але цю всю брехню підтримували і священники, і політики, і інші ті, які, власне, чи свідомо, чи не свідомо, все більше служать потворам зла, які хочуть встановити в світі диктатуру свою, людей чіпувати, вакцинувати і робити іншу біду. І одні люди навернулись, одні люди схаменулися від того зла, власне, відвернулися і іншим почали говорити, а інші далі ведуть себе, власне, як задурені люди, йдуть за тими дуресвітами, які хочуть більшість людей у світі погубити. Тому про це все, як можете, читайте статті на моїй сторінці, на сторінці моїх заступників Петра Опришка, Захара Гвістця в інтернеті. Дуже сильна стаття, верхівка Кремля підсіла на окультизм, проводяться чорні меси з ритуальними жертвами. Нагадаю вам я, що ритуальні жертви – це йде вбивство і людей в Україні в тому числі, і обріхуються люди невинні.
у тому, що вони погубили своїх рідних, близьких чи там друзів. Ну і розведення того клоуна Зе привело до того, що московські окупанти вийшли на дуже сильні позиції і хочуть зло робити проти нас. Свого наступу в той час, коли буде з'ява лже Христа, коли вони нібито за покликом того Бога стануть на оборону Києва і будуть поновлювати Совєтську імперію зла. Нагадаю вам я, що є пророцтво Матінки Божої, що в залежності від кількості свічок, від кількості людей, які підуть до цього страсного хреста України, який єдиний є на всю Україну, такий сакральний хрест, значить залежить те, що нам на поміч Бог прийде. Або в перший четвер, після нападу антихриста Путіна і з'яви лже Христа, тобто як це буде цього тижня, то наступного тижня в четвер Бог має прийти. Або ще через тиждень, наступний четвер, або ще через тиждень, наступний четвер. Хочу вам показати. Хай простить непречиста Божа Мати, що ці четверги випадають саме на 11, на 18 і на 25 червня. Тобто до Дня Конституції України ми будемо мати особливі криваві, страшні спочатку події, але потім Бог поможе нам і ми переможемо. І Бог показав, тому що в місті Київ на межі весни і літа була прекрасна веселка, дорогі люди, минулої неділі. І у нас в Франківську, бо це символ нашої віри і надії на кращі події, і що Україна переможе. Амінь.